Михайловичем. Виталий Михайлович. Тепер нам не стану до дітей спиною, а до вас будемо спілкуватися, щоб бачити гостей. Ми вас раді бачити в нашому навчальному закладі. Ми вас пользувалися цим свободовим картином, щоб виконалися вас. Я хочу завірити вам, що це не буде один вас. Мы разговариваем, как вы часто поддерживаете гости. Может быть, если у вас есть футбольная команда, то есть какой-то игрок с нашими профессиональными футболистами. И будем дружить с вами. Значит, креативные учителя физкультуры. Команда нет? Нет. Дмитрий Евгеньевич – это керівник нашей футбольной команды. У нас есть достаточно много кубков. України, з яких країн у вас є гравці? Я розумію, що це не тільки представники України. Наш головний тренер із Голландії. Із Голландії. Супер. Так. Тренер. Так. Головний тренер із Голландії. Гійом у нас тоже із Голландії. Гійом Голландія. Бразилія. Сербія у нас представлена в Голландії. Армения у нас представлена Эдрат и Бурчик. Это наш самый молодой парень. Он очень сильный. А кто из вас вородарь? Все!